Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Жителі Білгорода поскаржилися в мерію на комунальників, які пофарбували бордюри у дворах у кольори українського прапора. Про це повідомляє телеграм-канал Піпіл. Мешканці будинку номер 73 на вулиці Костюкова. Стверджують, що мешканців сусідніх будинків, рідні, яких беруть участь у Сво напружує, що бордюри так пофарбували в обстановці, що склалася перед святом дев'ят. Того травня йдеться в повідомленні. Відзначається, що свої скарги люди направили безпосередньо меру міста Валентину Демидову, але той поки ніяк не коментував це звернення. Днями житель Москви викликав поліцію через те, що голуб жовто-блакитного кольору розкидав по вулицях російської столиці міни пелюстки. Із великою літерою у поліцейським довелося й виїхати на місце і провести пошуки голуба терориста. Все це відбувається на тлі військової істерії, яка знаходиться більше моторошні втілення. Так в Росії почали влаштувати. Товувати повноцінні військові паради, в яких замість солдатів беруть участь вихованці дитячих садків. У місті Єйськ Краснодарського краю Росії місцева влада провела військовий парад дошкільнят і пообіцяла зробити цей захід щорічним. Про це повідомив у своїх соцмережах Мереміста Роман Бублик. Сьогодні в Єйську вперше провели парад дошкільнят. Ми правнуки великої перемоги, повідомив він. Судячи з опублікованих кадрів, у параді, який відбувся на місцевому стадіоні, задіяли кілька десятків, якщо не сотень, дітей дошкільного віку. Їх Дягнули у костюми, що імітують військову форму різних родів військ, і змусили марширувати у колонах, як на справжньому параді. Також у заході взяли участь курсанти військово-навчальних закладів та представники армії окупанта. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.